Вікторія Кубаєвич знає про здорове харчування не з чуток. У неї був довгий шлях боротьби із зайвими кілограмами. Воювала з ними дієтами, обмеженнями в їжі, тренуваннями. Не допомагало нічого, поки Вікторія не вирішила змінити підхід до власного харчування. Просто настільки харчування зараз впливає на наш стан не тільки здоров'я, а взагалі то 70% результату залежить тільки від харчувань. Ти можеш бігати, я не знаю, хоч цілодобово, але якщо ти не будеш нормально харчуватися, то того, не буде. Минув не один рік. Вікторія знайшла для себе ідеальний рецепт харчування. І головна його складова – баланс білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Зараз я намагаюся притримуватися збалансованої тарілки. Тобто, щоб в тарілці був баланс. Піца, хліб, дехто думає, що цього всього не можна їсти. Насправді, можна все, але цьому всьому має бути баланс. З тим, що їсти можна все, погоджується і лікарка-дієтологиня. Не треба боятися їжі, здорової, смачної, поживної їжі. Їжа – це корисно і це смачно. А раціон повинен бути підлаштований під вас. Що вам подобається, що вам в задоволення, які складові харчові у вас в доступі наразі. Жодна їжа не є поганою, але в певній кількості і співвідношенні, каже лікарка. Якщо ви повноцінно поснідали, з'їли свою порцію вуглеводів, наприклад, житній хліб, так, або ви з'їли цільнозернову кашу, з'їли там два яєчка, наприклад, 150-200 грам салату, то ви можете до цього сніданку додати шматочок шоколаду, випити запашну каву. Будь ласка, це про здорове харчування в задоволенні. Знають все про здорове харчування і в одному веганському кафе Дніпра. Тут готують лише корисну їжу та навіть маскують її під фастфуд. У нас є бургери, наприклад, також є хот-доги, але ми маємо зробити зауваження на тому, що хот-доги в нас з веганською сосискою, тобто соєвою. Також бургери є з нутовою котлетою або з котлетою, яка зроблена з пшениці. Ті, хто до нас приходять, вони навіть не заважають на те, що це веганське м'ясо, наприклад, бо в нас є буріто з веган-м'ясом. Коли вони його коштують, вони навіть не помічають різницю. Максим є веганом вже 2 роки. Своїм вибором насолоджується. Веганська їжа, вона не жирна, вона не дуже калорійна, але в ній також багато мікроелементів, білків, вуглеводів, жирів. Я дуже полюбляю цю їжу, бо мені дуже подобається зелень. Я, коли її їм, я відчуваю, що я їм саму природу, і мене це наповнює енергією. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».